Ще одного водія під градусом, але вже простого смертного, напередодні затримали черкаські автомайданівці та даївці. Проходитиме догляд, той відмовився. У автомобілі порушника знайшли електронні терези зі слідами білого порошку та пакунок із невідомою речовиною. Власника автомобіля та його напарника передали у черкаський райвідділ міліції. Тієї ж ночі дорожники зупинили водія, який незаконно перевозив самогон у пляшках. Також цієї ночі було зупинено ще один автомобіль, теж на КП «Руська Поляна» марки «Мерседес». Під час огляду було виявлено 172 пляшки рідини, прозорої рідини, схожої на спиртову суміш. По одній статті передбачається штраф, по іншій – до 3 років позбавлення волі.